Тут скучно. Да, мы одна подруга, никто не хочет сталкиваться с соседним Молотова. Мы идеально ходим на Грушевского. Сейчас пойдет все неправильно. Потому что я хожу на Грушевского каждого дня. Я же хотела, что кулечки летают. Я такая цікаве оповідання когось із українських сучасних прозаїків. І ще таке ж відео зняли про те, як пакетики поліетилену захоплюють світ. Там є така одна дуже кривава картина, коли кульочок налітає на голову власне мітингуючого. Ось зараз бачимо. Біля цієї машини всі фотографуються. А я сфотографую просто машину. Не бачили навушників? А? Навушників не бачили? А-а. Я які, навушники які? Загубила білі. Да? Так. Все, через пару часов начнеться. Що? Начнеться, да? Отлично. Ждем. Сейчас перетаскиваем, будем эту коробочку, ну, так нужно сказать людям, что сейчас начнется эта война через 4 часа. Сейчас пока подготавливаемся, даже вот видите. Ну вот готовьтесь, видите, я уже, да, это отличная штука, отлично. Я же вижу, что вы готовитесь, я с вами. Да. На первых линиях всегда пресса. Которую целятся снайперы. Наша бесстрашная пресса. До речи, у нас было пошкоджено. Власне, у нас постраждало семеро журналістів спільнотою. Семеро, восьмеро. Проходимо по Беркутицю. Це річка Беркутиці, вона зараз замерзла. Беркут, власне, мовчить спокійно. Але раніше вони воду фігачили сюди. І вона все текло, і не зупинялося. І це було жахливо, тому що в ті перші дні було, зараз вже більш-менш так тоне, але в перші дні тоді просто були суцільні льодяні бурульки. Ось зараз походимо по готель Дніпро, ось в українському нарі вже були. Обіцяла набрати волонтерів для українського дому, для бібліотеки. Для того, щоб там пускати книжки. Зараз йдемо в прес-центр анонсувати цю новину. Ось, якщо в когось є бажання піти в український дім, книжечки порозбирати, допомогти оформленню, зробити творчу групу, яка буде займатися книжками. Чи просто так книжечку почитати, чи просто на екскурсію прийти. You are welcome. А тут, як бачите, всі ходять адекватні, нормальні, спокійні.
До речі, о 2 годині в нас в палаці спільної ТВ буде проводитися семінар, як правильно стрімити. От я зараз на нього йду. Вже не знаю, чи запізнююся. От ще 20 хвилин маю. Чудово, це, в принципі, можна піти. Щось я не чую ваших коментарів. Напевно, я якось не так веду стрімінг. Мені сказали, що через 4 години почнеться стрілянина. Не знаю, наскільки це правда. Але ніхто не відміняв операторського семінара по операторській майстерності. Ось я буду його вести, так що підходьте. Дивіться, читайте. Дивіться нас. До речі, з семінару я теж буду стрімити. Я ж постійно стрімлю. Зрозуміло. Так, тому що я власне тільки знімаю, але фотографую. І я вирішила зміксувати разом фотографію і відео. Сподіваюся, хоча б люди, які дивляться, 120 людей, і вже 22, чудово. Скажуть хоча б. Ну, знаєте, не цікаво дивитися, коли ніхто там не б'ється, не стріляє. Але насправді це буденні дні Майдану. Це все так, як відбувається на Майдані. У нас зараз о 1:30. Ну, звичайно, стрім він десь з 1 хвилиною. За 30? Ось все одно. Все, хлопці, дівчата, я з вами буду через кілька хвилин. Хочу відключитися.